Звичайним словом описати. Щоб просто, легко, дуже звично, без пафосу, але публічно всі ті страсті передати. Де люди прості, не герої звичайні, справи звично творять. Де зло та ворог, друг як брат, де радь, де подвиг, де завзяття, де один одному всі браття, де кожен ладен жизнь отдати. Та щось трохи закопився, і з цілі основної збився. Одне лише слово. Розпочнем! Завзятіший от всіх бурлак, удався на все зле проворний, був хлопець, хоч куди, козак! Еней був парубок моторний! І хлопець, хоч куди, козак! Удався на все зле проворний! Завзятіший от всіх бурлак! Ура!